Добрий вечір. Я Дмитро Кобець. Ви дивитесь ток-шоу «Ми». Чи знаєте ви, що сьогодні найбільше загрожує життю українців? І це не військові дії на Сході. Не тероризм, навіть не хвороби. Найбільша небезпека нас очікує на дорогах. І щодня в дорожньо-транспортних пригодах гине в середньому до 12 осіб. Це майже сотня, відповідно, отримує травми різного ступеню. Серед країн Європи Україна посідає п'яте місце за рівнем смертності в ДТП. Зазвичай про безпеку дорожнього руху ми говоримо тоді, коли трапляється чергова аварія. От, правда, сьогодні у нас те, що інший привід, навіть два. По-перше, 22-23 червня в Києві відбудеться перший міжнародний конгрес питань реформування системи управління безпекою дорожнього руху в Україні. Ну і ще у нас правила змінені проїзду по колу. Про це ми будемо теж говорити сьогодні. Щодо міжнародного конгресу, це не єдина акція подібного спрямування. У нас там є ще і велопробіг, і флешмоби, і конкурси, і там... Працівники ДАІ раніше на 8 березня там квіточки жінкам-водіям дарували. Безліч акцій. От єдине, що результату немає. Найбільше аварій трапляється, тут абсолютно не секрет, через перевищення швидкості і нетверезі водії. Таких не зупиняють ані штрафи, ані конфіскація водійських прав. Що потрібно змінити для того, щоб змінити ситуацію на краще? Про все це говоримо з наступними учасниками. Володимир Васильович Дмитренко, заступник директора департаменту інфраструктури та промисловості Кіровоградської облдержадміністрації. Добрий вечір. Доброго вечора вам. Валерій Вікторович Музачук, депутат Кіровоградської облради і член комісії з безпеки руху Кіровоградського міськвиконкому. Добрий вечір вам. Олександр Сергійович Вергун, начальник управління розвитку транспорту та зв'язку Кіровоградської міськради. Вітаю вас. Добрий. Олександр Вікторович Йоколо, заступник начальника відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорт управління Укртрансбезпеки у Кіровоградській області. Добрий вечір. Добрий. Юлія Володимирівна Яндович, заступник начальника головного управління житлово-комунального господарства Кіровоградської міськради. Вітаю вас. Добрий. І Олександр Леонідович Шумейко, директор Кіровоградської філії Державне підприємство МВС України «Інформресурс». Добрий вечір. Добрий вечір. Це те підприємство, яке знаки встановлює? Так. Все, просто раніше воно, здається, інакше називалося. СМЕП. Так. СМЕП, точно. Да, це було. Так ось. Ми запрошували ще й працівників, ну як же без них, патрульної поліції, ну щось тут таке дивне відбувається, ну залишились дещо старі звички в нової поліції, тобто зустрічатись треба не з журналістами десь у кафе за філіжанкою кави, а ось проходити на подібні ефіри, де вам будуть ставити прямі і, можливо, неприємні до вас питання. Але не факт, що були б неприємні, просто ось не прийшла поліція жодного представника. Це патрульна поліція, та, яка відповідає за безпеку руху, ну, наприклад, у місті Кропивницький. Так, Володимир Васильович, запрошені ви на міжнародний конгрес? Звичайно. Ви там будете справді? Мені знаєте, що турбує? Що безпека дорожнього руху в Україні, а конгрес чомусь міжнародний. Це, як це поєднати? Про що мова буде взагалі? Взагалі, це перший конгрес. За розпорядженням уряду в березні місяці поточного року було прийнято розпорядження уряду про проведення відповідного конгресу міжнародного з реформування безпеки дорожнього руху. Представник обласної адміністрації входить навіть в робочу групу по організації даного конгресу. Вже відбувалися засідання робочої групи, намічуються відповідні цілі. І планується 22-23 червня провести відповідний конгрес. Планується прийняти програму з безпеки дорожнього руху загальноукраїнську. В області, відповідно, на даний час вже ведеться робота з... Скажімо так, з оформлення і узагальнення тих моментів, які потрібно оформити в програми безпеки дорожнього руху в області на наступні три роки. Тобто, будемо дивитися, як пройде конгрес, що вирішать на міжнародному рівні. Можливо, міжнародні партнери допоможуть якось згладити і зменшити ту ситуацію, яка склалася з безпеки руху взагалі в Україні. А ви для себе яку проблему відзначили? Що є пріоритетним з вашого погляду, про що б ці міжнародні експерти, якщо вони там будуть, ну, мали б говорити в першу чергу на цьому міжнародному конгресі? До речі, там паралельно буде конгрес в Валенсії, він там 8 буде відбуватися, в Росії, здається, вже в 6 він відбувається, подібний захід.
Я просто хочу зрозуміти, про що мова, яка найголовніша проблема? Невже ми самі не впораємось? Я розумію, що якась уніфікація йде, ну, світова, правил безпеки і так далі. Ну, в першу чергу, я так розумію, як моя особиста думка, то основна мета все-таки зниження аварійності, зниження травматизму та, в першу чергу, гибелі людей на дорогах. Mm-hmm. Це потрібно бути і ставити як основною метою. Імплементація, знову ж таки, імплементація наших норм, наших правил, стандартів до міжнародних стандартів, до європейських стандартів з безпеки руху. Ось, я думаю, це і буде обговорюватися. Олександр Ізович, а ви в курсі цієї події? Звичайно. Що скажете? Це питання досить важливе на сьогоднішній день. Так, наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дорожньо-транспортний травматизм є однією з найголовніших проблем у світі. Так, наприклад, на жаль, в нашій державі за кількістю смертей та травматизму на дорозі Україна посідає одне з провідних місць. Я сказав, п'яте, здається. В європейському регіоні, так, так. Якщо брати статистику, наприклад, за останні 6 років в Україні загинуло на автошляхах 26,5 тисяч осіб, 209 отримало травми. Загалом сталося 170 тисяч дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, це лише з постраждалими. Чому наводжу саме таку статистику за 6 років, так як нещодавно проходив тиждень безпеки дорожнього руху 2017. Угу. Він проводиться в зв'язку з проголошенням плану десятиліття дій з безпеки дорожнього руху, проголошений Асамблеєю ООН у період з 2011 по 2020 роки. І висвітлюються ці всі важливі питання. Травматизм, дитячий травматизм на автомобілі. Лише це загальна кількість, статистика по загальній кількості травмованих за 6 років. А можливо, можете ви так сказати, що у нас тут основна увага має бути зосереджена на зменшенні кількості загиблих в ДТП. А основна причина зменшення загиблих, я сказав, там нетверезі водії і погані дороги. Давайте, ну, нетверезі – це окремий клас. Погані дороги, тобто незадовільні, не те, щоб погані дороги, ну як вам сказати, незадовільний стан. Якби дорога була ідеально рівною, ну умовно кажучи, чи нормальною, пристойною за європейськими мірками, то автомобіль, рухаючись на швидкості там 110, яка дозволяється фактично правилом, йому нічого не загрожує. Але якщо дорога має дефекти, я не кажу, що вона має ями, як в напрямку на Миколаїв, має дефекти, якщо вона буде рухатись цією швидкістю 110, це вже потенційне ДТП із трагічними наслідками. Можливо, це проблема. Тому знаєте, чому я на це звертаю увагу? Тому що всі ці конгреси, флешмоби, конкурси, програми, пробіги, вони не мають жодного зиску, тому що дороги погані. Що б ви не говорили, якщо дорога з дефектами, то рухатись треба, ну, 60, можливо, так. Тому що 26 тисяч загиблих. Нікуди ж це не. Це також, да, стан доріг визначається на втомі водіїв. Шлях, термін продовження шляху збільшується, порушується. З точки зору нашої діяльності, один з підводячи підсумки причин та наслідків дорожньо-транспортних пригод, можна дійти до висновки, що однією з важливих причин дорожньо-транспортних пригод є порушення водіями режимі праці та відпочинку. А саме це втомленість. Угу. Але це відслідкувати ми жодним чином не можемо, правда? Можемо, Дмитре. Розумієш, тут парадокс сьогодні. Чим краща дорога, тим тяжесть більша, коли на швидкості 110 км в час вони стикуються між собою, вже там живих немає. Якщо їдеш 60 і менше, нема тяжесті. Розумієте, парадокс сьогодні. То я так думаю, що сьогодні, на сьогоднішній день, культура це зрозуміло. Доріг не було і раніше добрих, а зараз тим паче. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, не в цьому проблема. Проблема все-таки, що ми якось, ну, неправильно відносимося до цього, починаючи зверху і донизу. Неправильно відносимося до категорії безпеки дорожнього руху. Оце саме основне. Я вам перед передачею показував, наскільки вчили бувшу Державтоінспекцію,
4 тома я вам показав. Оце все нормативні акти, які повинні були Державтоінспекція знати. Якщо він цього не знає, і він не здав правила дорожнього руху при виході на роботу, його не допускають до роботи. Сьогодні трошки по-другому. Сьогодні, поки ми дійдемо до цього рівня, ми ще будемо багато проблем мати. І в тому числі, не дай Бог. Ви вважаєте, що колишня автоінспекція, нижня патрульна поліція, вона, ну, скажімо так, в рази знизила рівень контролю за безпекою? І це позначається на загальних цифрах, в тому числі і смертності? Думаю, що так. Да. Юлія, ви ж автомобіліст. Як ви вважаєте, наскільки, от поки що ми говоримо як звичайні люди, як водії, не професійні водії, а просто... Від чого залежить безпека руху? Від того, що автоінспекція, патрульна поліція сьогодні, вона фактично не контролює. Для більшості з нас це плюс. Це класно. Якщо клепка на голові є, ну, в принципі, ти можеш їздити кілька років, тебе ніхто не зупинить взагалі. А ось пан Музичук говорить, що там були інструкції. Ну, наприклад, що інструкції? Наприклад, перевезення небезпечних вантажів. Я не знаю, то це сьогодні слідкують, не слідкують. Але це не основна причина аварії, з іншого боку. Ну, я би сказала так. Безопасность каждого водителя, безопасность вообще на дорогах, она зависит исключительно от тебя лично и от твоих навыков. Если ты дорожишь своей жизнью и ты себя неуверенно чувствуешь на дороге, да, ты можешь притормозить, ехать медленно или вообще оставить автомобиль и пойти пешком. То есть это право, ну, твоего выбора. Да? То есть если ты хочешь нестись по городу со скоростью 200 км в час, ты подвергаешь себя риску и подвергаешь людей, которые тебя окружают. Какие бы у нас не были дороги идеальные, да, у нас есть улица Шевченко, которое дорожное покрытие там вполне соответствует всех нормам, но стоят все дорожные знаки, которые соответствующие, но мы уже несколько лет не можем ликвидировать место концентрации дорожно-транспортного происшествия. Да, это у нас перекресток Шевченко и Архангельская, перекресток у нас Пашутинская и Шевченко. Да? То есть какие бы знаки мы там ни ставили, какую бы разметку мы там ни наносили, все равно это человеческий фактор. То есть человек невнимательный, человек думает, я успею, я проскочу. Вот. А вы вважаете, что знаков там достатньо на Шевченко? Тому що там знак тільки один? Стоп. Сначала там были знаки «Вступить дорогу», потом мы уже поставили знаки «Стоп». На сегодняшний момент мы хотим на этих перекрестках установить уже светодиодные знаки, такие, как стоят на Яновского, это будут «Стоп», они будут подсвечивать. И плюс мы приняли решение на нашей комиссии, и дорожная патрульная полиция нам уже согласовала, несмотря на то, что улица Шевченко – это магистральная улица, мы все-таки будем там ее обустраивать лежачими полицейскими. То есть, окей. Іменно по вулиці Шевченка. А ось тепер про фактично, ну, тіло програми, це ось організація цієї безпеки руху на прикладі міста Кропивницький. Не знаю, навіть з чого почати. З проїзду, правила проїзду перехресті по колу, так? Чи, ну, я думаю, Діма, давай. Чи просто з організації руху, як це, наприклад, відбувається на вулиці Шевченка? Пане Верху, як ви вважаєте, наскільки професійно працює сьогодні, ну, ваш департамент, ну, комісія, до якої пан Музичук входить, щодо організації цього руху? Наприклад, по вулиці колишня колгоспна, не пам'ятаю, яка сучасна. Левицького. Встановили світодіодний світлофор. Моя думка як водія, він встановлений там, ну, те, щоб неправильно, він має там бути. Але схема його роботи, ну, абсолютно, ну... Не відповідає трафіку руху. Абсолютно, точно. Не відповідає трафіку руху. Давайте про це. Ну, якщо взяти, ви навели приклад, так, по вулиці Миколи Левицького, колишній колгоспній, то, спілкуючись з директорами підприємств, які обслуговують наші міські автобусні маршрути, тільки позитивні відгуки про цей встановлений світлофор. Зокрема, я підкреслю від водіїв громадського транспорту. Можливо, по вулиці Миколи Левицького цей світлофор, як ви зазначили, його періодичність вмикання-вимикання забороняючих сигналів для такого водія пересічного, вона і незадовільна, але для тих водіїв автобусних маршрутів, які рухаються саме по вулиці Варшавській, це 112-й маршрут, так,
то після того, як запрацював цей світлофор, стало набагато легше і спокійніше, і з більш дотриманням тої ж самої безпеки дорожнього руху з пасажирами перетинати це перехрестя. Тому розумієте, тут розглядати цей світлофор і режим його роботи, так як і інші перехрестя, і Шевченка ми те можемо взяти, тут потрібно його розглядати з усіх боків, як і від водія-професіонала, так і від водія-любителя. Автолюбителя. Так? Наші представники управління транспорту також є в складі цієї комісії по безпеці руху у місті Кропивницькому. Також ці всі питання вивчаємо, вникаємо в їх і доводимо під час нарад до керівників підприємств. Олександр Леонідович, а хто програмував цей світлофор на Левицьку? Проєкт здійснювала проєктна організація. Відповідно до проєкту проводилась інтенсивність руху. Ми проводили дискусію, тому що я погоджуюсь з Олександром, що треба враховувати всі напрямки. Дійсно, якщо їдеш по вулиці Левицького, начебто зеленого сигналу маловато, щоб його перед... Скільки секунд? Здається, 10? Чи більше? Ні. Більше. 15. Це я можу вам зразу сказати, 20-100%, а то й 19. Іде 19 секунд зеленого сигналу. З вулиці Варшавській, здається, 15-14. Плюс йде 3 або 4 секунди жовтого сигналу. Угу. Це зручно виїжджати, дійсно зручно виїжджати на даному перехресті зараз тим водіям, які виїжджають з Варшавської. Так, другорядний. Чому? Поясню. Тому що Варшавська, вона ширша, ніж магістральна. І потік транспорту по Левицького в десятки разів перебільшує. І ті транспортні засоби, які хочуть повернутися з Левицького на Варшавську, отут вже створюється проблема. Тому що інші учасники руху не встигають перетнути перехрестя. Але тут є і позитивний момент, такий, що цей світлофор трошки зменшує пробку, яка складається перед аркою. Так. Він затримує рух. По-перше, водії швидкість зменшують, а я там постояв, коли світлофор не робив, пішоходи перейти зовсім не мають змоги. Окей. Один позитив там тільки те, що світлофор просто запрацював. А негативу там більше. Чому ви просто... Ви говорите, що там обґрунтоване, наукове обґрунтування було програмування цього світлофора. Тобто, 20 секунд і 15, тобто 20 Левицького, 15 Варшавська, так? Чому не зробити на Левицького колишня колгоспа хвилину? Зеленого світла і 20 секунд, тому що трафік не співставний. І хвилину вулиці, люди, які водії будуть стояти з вулиці Варшавської, будуть хвилину стояти на червоному сигналі світлофора. Так, абсолютно, тому що там одна машина стоїть, а на Левицького 10. Ось тільки тому. Діло в тому, що на сьогоднішній день все йде від інтенсивності потоку. Що пішоходів, що транспорту. Він абсолютно не співставний в даному випадку. І якщо сьогодні проєктант, коли його робив цей проєкт, порахував, що дійсно так, він і передбачає оцей цикл роботи світлофорного об'єкту. Тільки від цього. Не може бути по велінню депутата поставити там світлофор. Ну не може так бути. Повинен бути проєкт і обоснування, як ми говоримо. Я просто, не вистачає не лише працівників поліції, а й проєктантів. Який би мені хотів би я від нього почути? Поясніть мені, якщо трафік по одній вулиці 10 машин в хвилину, а по другорядній одна, чому рівень, інтервал червоного і зеленого світла для однієї і для іншої вулиці однаковий? Ну, не може такого бути. Бачите, а питання не може такого бути. Діло в тому, що на сьогоднішній день потрібно вивчати і не зробити на 10, не потрібно вивчати, на 10 років. А це потрібно кожен день дивитися і постійно міняти. Там збільшився з одної сторони потік, з другої сторони потік збільшився, там пішоходи пішли. Тут ви одне повинні розуміти, і люди повинні розуміти, що сьогодні це ціла наука. 4 роки учить студента для того, щоб він був організатором руху. 4 роки в вищому закладі. Розумієте за це, да? Mm-hmm. Тому на сьогоднішній день, для того, як ми маємо проблему, ми зразу дивимося, як ми цю проблему можемо вирішити. Якщо пішохід травмується постійно, його потрібно чи наверх вивести, чи вниз запустити. Розумієте, за що я кажу? Це підземний переход чи наземний переход? Ясно. Якщо на сьогодні вже тільки транспорт, от ми заговорили за кільця. А кільця, ви розумієте, сьогодні для великих міст на кільці в 2
три, в чотири ряда йдуть, то щоб сьогодні не було заторів на кільці, їх повинні випустити. Повинна бути головна дорога. У нас в Кіровограді такого немає, чи в Кропивницькому, розумієте цього. То сьогодні це не важливо. На сьогоднішній день ми визначались колись пріоритетами, коли немає травмування на перехресті. Перехрестя безпечне, як ви казали, угу. Да? Все, ми туди не... А вулиця Шевченка, яким чином тут? От Шевченка збільшилась на сьогоднішній день і з тої сторони, і там ще й нахил. Ви розумієте? Шевченка, до Шевченка примихає Анхаргівська вулиця, вона йде під уклон. Там неможливо поставити світлофор. Ну, неможливо. Точно? Да. Точно. Чому? Згідно ДСТУ. Так у вас ДСТУ, вибачте, пещерне. Ні, якщо сьогодні що ми встановимо ДСТУ зі змінами 14-го року. Літом проїду, а зимою, коли там я поставлю машину, що далі? Світлофори і дорожні знаки виготовляються, встановлюються, відповідно, притримуючись правил ДСТУ. Так. Якщо ми будемо казати за перехрестя Шевченка-Архангельська, то ви уявіть, якщо там стане світлофорний об'єкт, автомобіль, який взимку буде рухатись по вулиці Архангельській, він після червоного сигналу, він звідси буде просто не вийде. Угу. Він не зможе перетнути перехрестя. Це по-перше. По-друге, чому це, ми... Це чиста логіка. Тому що ну, не треба ставити світлофор, тому що він зимою не вийде, автомобіль. З іншого боку, ви керуєтесь аргументами, посилаючись на ДСТУ. А ДСТУ щось говорить, що там не може бути встановлено да. ДСТУ є да. чіткі правила, де потрібно встановлювати світлофор. Це йде інтенсивність руху, це йде кількість ДТП, це йде певний перелік підстав і обґрунтування, де необхідно встановлювати світлофорний об'єкт. Але знову ж таки, ми в місті встановлюємо світлофорні об'єкти деякі, враховуючи і проїзд перехресть, і кількість ДТП. Угу. І потім тоді вже можемо зараз, коли працює комісія, можемо комісійно визначитись, а треба там світлофорний об'єкт чи не треба. Проїзд по колу. Всі в складі комісії, я так розумію, чи не всі? Ні. Ні. Ну, раз, два, ну, троє. В складі четверо. Четверо. Ну, складі. Там представники. Ви теж не в складі комісії? Представник. Ні, ну його представники. Представники. Да. Представники. Ну, ваше управління є, це головне. Все однозначно чи все неоднозначно? Комісія працювала і нарешті випрацювала. Що? Що до 10 числа, до 10 червня, на всіх круговорот, не на всіх. Давайте ви самі розкажете, хто тут найголовніший, пані? Найголовніший у нас ЖКХ, ну я можу розказати. Тобто яким чином визначали ці перехрестя, інші? Да, Дмитре, сьогодні є закон, його потрібно виконувати. Поки немає зміни правил дорожнього руху, не будуть. Ну на сьогоднішній день потрібно підійти до перехрестя не як для кола, тільки коло. Ні, воно може бути еліпсом. Воно може бути різних направлень. Тому комісія підійшла до цього, до речі, добавлю. На сьогоднішній день створена комісія по ініціативі мера міста Андрія Павловича із підтримкою Кухаренка, начальника ЖКХ, комісія якраз для того, щоб вирішувати питання з безпеки. Не треба про комісії. Давайте ось ми от бачили люди, що глядачі, бачили схеми, от я не знаю, що це конкретно за схема. Ну там була одна Завадівська, здається. Всі пам'ятають, це не перехрестя, це як воно називається? Перехрестя. Кримська-Урицьку. Да. Це ж перехрестя. Перехрестя. Ну там начебто і коло, і перехрестя, і ось. Давайте так. Хто визначав коло? Коло мається на увазі перелік тих перехрестів, які мають форму кола, де будуть встановлені додаткові знаки? Комісія. На якій підставі було визначено таку кількість, а не іншу? А не всі, наприклад, підприємства? Дмитрий, у нас в городі. Так, у Кропивницькому. 8 перекрестков, які були обозначені дорожними знаками, синіми, з білими стрілочками, це движення. Рух по кругу. Да, движення по кругу. От ці 8 перекрестков були винесені на розглядання комісії, де комісія приймала рішення, які перекрестки у нас залишаються з движенням по кругу, які ні. Той перекресток, який ви озвучили, це Урицького і Завадовського,
Выезжала туда комиссия вместе с национальной полицией. Мы определили, что мы снимаем там знаки движения по кругу, и там остается движение, в принципе, не меняется организация движения именно на этом перекрестке, потому что он не является кругом, там нет кругового движения. Мы их обустраиваем знаки, там, запрещающими поворот направо, да, по-моему? Да. Да, поворот налево, въезд запрещен. Эта схема утверждена с национальной полицией. Все? Там нема проблем. Там нет там проблем. Нема ДТП. Опять-таки, такая же самая ситуация у нас по Чекаленко, это возле педуниверситета. Это круг или не круг? Возле стадиона. То есть тоже определили, что там остается движение в том же самом направлении, как у нас сейчас оно происходит. Единственное, у нас есть 6 кругов, которые мы на сегодняшний момент уже приступили. Сегодня работаем на улице Короленко, где устанавливаем соответствующие знаки. Завтра, наверное, мы будем приступать к Маланюка, послезавтра. И так будем двигаться по остальным 4 об'єктам. Да? Принциповий момент. Сьогодні як потрібно рухатись? Згідно встановлених знаків? Подорожним знаків. Подорожним знаків. Треба рухатись згідно встановлених знаків. Це якщо там знак один, рух по колу, що це означає? Що це рух по колу? Що це рух по колу? Що водій виїжджає на рух по колу, на коло виїжджає. Це не каже про те, що коло головне. Правило, це знак, який інформує про он должен рух по колу. Дорогу тим, хто їде справа. Угу. Тобто перешкода. Це об'їзд клумби. А чому ж тоді в одному із сюжетів патрульні поліцейські міста Кропивницького зупиняли водіїв? Начебто для профілактики, а не з метою накладання штрафу, це на Маланюка, так, здається? Найпоказовіше коло у Кропивницькому, зупиняли їх і говорили, ви знаєте, що закон, що президент підписав? Так, тому, будь ласка, пропускайте. Вірніше, ті, хто на колі, вони головні. Ваші коментарі з цього приводу? Ну, я так думаю, що коментувати поліцейського, хай вони самі прокоментуються, вони ж бачать передачу, чи будуть бачити, вони це по-перше. Вони, є закон сьогодні, якщо ні. Поліцейський мені каже, що ви маєте пропускати на коло головне, і той, хто на колі є головним, я маю вірити і слухати його, а не вас. А я тільки знак. А якщо ви його не почули, право, як вам передати коло? Я тільки знак. Ну, ви не почули його. Ви їдете, ви не читаєте законів, ви їдете, як вам передбати коло? А незнання законів не звільняє від відповідальності, здається. Я вибачаюся, я з вами згоден. Є постанова Кабінету міністрів, яка затверджує правила дорожнього руху. Це підзаконний акт. І закон дає ще місяць Кабінету міністрів для того, щоб привести свої нормативні акти у відповідність до даного закону. Поки я думаю, що взагалі протягом 2-3 неділь це питання зніметься. Тобто внесуться зміни в правила дорожнього руху, які водії повинні виконувати безперечно. І це питання взагалі зніметься. Знаєте, з одного боку, я чомусь думав, коли я слідкую за інформаційною стрічкою, так, силу обставин, і те, що президент підписав цей закон, я дізнався в день його підписання. Начебто для себе думаю, так, ну треба ж їздити вже, як в законі сказано. З іншого боку, ви праві в тому, що 90% про це водіїв про це просто не знають. І на тому ж славнозвісному колі на Маланюка я чомусь думав побачити картинку на кшталт там десь якогось індійського містечка, де просто всі в одну кучу їдуть отак. Та? ДТП там не одна, там з десяток на одному колі. Ні. На щастя, цього не трапляється. З іншого боку, чому дивний факт? Тому що у нас 26 тисяч загиблих за 6 років, так? 6 років. За 6 років. Тобто коло – це не головна проблема для безпеки дорожнього руху. Правильно? А що у нас по області, до речі? Хто? У нас там є коло, у нас є якісь безпечні перехрестя. Що зміниться для мешканців області, можливо, якихось райцентрів, ну, після цих нововведень? Та, по суті, я так розумію, ну, суттєвих змін якби, не передбачається, як таке. Ніхто там не буде нічого обладнати? Закон виконується, це точно. Ну, однозначно. На кругах, на магістральних дорогах по області, згідно закону, буде організований теж рух по колу. Мають бути встановлені знаки. Да, а хто це може робити? Це у нас це інформресурс. Ні, не ви. Це буде облавтодор. Райавтодори. Це буде робити облавтодор. Це в його дороги на його балансі, і вони це будуть робити самі. І в них і проєктні групи є. Так що це за ними. А що з місцями концентрації ДТП у місті? Це якимсь чином розглядається на ваших засіданнях, на засіданнях вашої комісії? Тому що їх, от мені написали, що їх 5 місць концентрації ДТП у Кропивницькому.
ну, наприклад, така річ, як відеоконтроль чи відеофіксація, тобто ну, відеокамери на перехрестях. Ні? Ніхто не чув? Зараз починає встановлюватися, Дмитрій, що на сьогоднішній день. Ким? Ким? На сьогодні Нацполіції встановлюється камера. Пропонуємо на сьогоднішній день там, де є сьогодні супермаркети, де пішохідна зона нагружена дуже, супермаркети встановлюють камери. І сьогодні є така програма «Безпечне місце», «Місто». В місті Кіровограді, воно буде якраз вона буде реалізовуватись, і те, що ви кажете, воно буде якраз до ладу. І безпека руху, і безпека просто в місті, воно буде все на виду у Нацполіції і буде швидке реагування. Міськвиконком не має стосунку до виконання цієї програми? Тобто, ну, яка програма? Програма «Безпечне місто». О, є така 1 780 000, а вже освоєно 1 145 000. На що витратили? І хто витратив? Ну, вибачте, ну, на сьогоднішній день... Ні-ні, секунду. Ну, і... Ні-ні, я хотів сказати, що, на жаль, нема тут представників. Хто? Виконавців тієї програми, але, як Валерій Вікторович вже сказав, мета цієї програми саме встановлення на перехрестях і по місту камер відеоспостереження. Більш того, я трошки забіжу наперед. Також вже в ЗМІ кругом була інформація, що ми провели аукціон по закупівлі 20 нових автобусів у місто, да? Вже підписали договір і опублікували його на сайті «Прозоро». В цих 20 автобусах будуть встановлені 4 відеокамери спостереження, які також будуть підключені до цієї програми «Безпечне місто», які в онлайн-режимі будуть працювати за маршрутами і передавати ту всю інформацію під час руху на маршрутах автобуси, яка буде відбуватись попереду автобуса, позаду і по праву ліву сторону. Тому от це саме програма «Безпечне місто». А хто виконавець, я перепрошую, ви так виходите? Ні, насправді, хто виконавець? Я не готовий сказати, ну, як інформресурс має володіти інформацією? Хто монтує камери на перехрестя? Ні, це не їхня парафія. Ні, інформацією володіє, звичайно. Це не їхня парафія. Якщо це стосується камер відеоспостереження на перехрестях, де встановлені світлофорні об'єкти, то я володію інформацією, де вони встановлюються, але це відбувається за погодженням з Національною поліцією, тому що вони ініціатори цього для саме здійснення безпеки. І вони вам дають камеру, аби її там встановити? Ну, ми спільними зусиллями це встановлюємо. Хто фінансує? Місто. Фінансує місто. Фінансує місто. Фінансує. Дає Нацполіція. Я не буду казати, хто фінансує на придбання цих відеокамер. Їх програма фінансується. Але це встановлюється для саме забезпечення безпеки. І які трапляються на дорозі, і попередження, там, вчинення якихось правопорушень. А немає попереджувальних знаків, що там встановлена відеокамера? Тому що от на магістралях такий знак є, в правилах такий знак є. А у місті Кропивницькому таких знаків не бачив. Вам не здається, що це не чесно? Вони ще тільки розпочали встановлювати. Я не знаю, там, яка кількість їх підключена. То, в принципі, виготовити табличку, що ведеться відеоспостереження, це не є проблема, треба буде, зробимо поставити. Але просто ні, виготовити табличку – це не проблема. Потрібно це робити чи ні? Закон про це про щось… Я думаю, що так, да. Відкритість інформації, тут питань немає. Але це не переобтяжуватиме перехрестя всякими табличками, знаками, вказівниками? Ну, я думаю, в межах правил. Тут питань немає. Тут на сьогодні в межах правил ми можемо поставити табличку, забезпечити, вибачте, що я знаю, що мене знімають, і завтра, якщо я порушу, я буду притягнути до відповідальності. Це я повинен знати. Вже скажуть, вони покажуть, що я за рулем, що це мій автомобіль і це мій номерний знак, і все, і куди мені в суді діватися. Цього питань немає. А сьогодні, чи будуть такі камери аргументом в суді? Тобто, ну, будуть. Фіксація. До речі, будуть. Поліція буде знімати інформацію з цих камер? Так, правильно. Вони мають право знімати цю інформацію, як використовувати її як якийсь доказ. Це по державі зараз йде. Давайте про приємне. Розшир на проїзну частину та заїзні кишені на зупинках біля готелю «Київ», магазину «Ятрань», парковки. Але от як ними користуються водії? Ми підготували таку фотопідбірку з публікацій однієї з соціальних груп. Назва у групи, ну, скажімо так, «Чудак на букву М за кермом». Давайте подивимось на цю підбірку. We'll be right back.
Є така думка, що ось, ну, це проблема, коли ось так паркуються водії. Але є така думка, що проблема не лише в тих водіях, які називаються чудак на букву «Н». Інша сторона проблеми – це все ж таки проблеми з організацією руху. Тобто щось тут не гаразд. Або ж ні, ви скажете, ні, це винні водії, вони ось такі-сякі, ми все правильно робимо. Тому що, ну, вам здається, що щось не так. Дмитрий, ти, ми праві 100%. Чому? Тільки не треба казати, що немає місць для паркування. А ви візьміть великі міста. Так. Великі міста. Проблема парковок. Проблема. Ну, мабуть, так. Евакуатори забирають, везуть кудись там і так далі. Проблема, проблема. Це потрібно, коли генеральний план формується, отам запровадити парковки. І без цього ми не обійдемося, якщо цього не буде. Тому на сьогоднішній день, якщо ми будемо казати в місті робити парковки, де? Потрібно вже формулювати так, що якщо сьогодні вулиця до якогось часу працює, то в якийсь час вона повинна забезпечувати парковку. Отут вже підходити з такими нормами. Я до чого веду? Я свідомо сказав, що не треба говорити, що недостатньо парковок. Їх всюди недостатньо, в кожному місті. Проблема в тому, що, наприклад, у нас є знаки там в будні дні, там, да, з 8 до 17 паркуватись заборонено. Відповідно, в інші години дозволено. Я ось тут знаходжу в цьому проблему з організації руху. Тобто, можливо, треба прибрати знак. Ну, умовно кажучи, дозволити там паркуватись, ну, на постійній основі, тому що це не, ну, не уповільнює трафік. Пазік там великогабаритний, там все рівно проїде, наприклад, біля вулиця Шульгіних, обласне ОВС. По дві сторони, з кожної боку вулиці, стоять машини. Іноді там складно проїхати пазіку. Але якщо такі випадки, ну, їх немає, то чому ні? Хто вивчає? О. Трафік. Хто вивчає? О. Давайте тут знімемо цей знак, а давайте тут встановимо новий знак. Ну, як уже до світлофора ви дійшли на Левицького? Хто? Звернення громадян? Хтось написав? Дмитре, давай я відповім на це питання. Діло в тому, що на сьогоднішній день в міськвиконкомі повинна бути служба. Вона передбачена законом про управління транспорту, ні? Ні. Якщо управління транспорту, то в них безпеки руху навіть програми немає. Якщо МЧС, теж немає не програми. Да, немає. Розумієте? Немає, не читали, бо да, то немає. То на сьогоднішній день потрібна служба. Сьогодні нема кому займатися. Поліція тільки контролює. Вона не вносить своїх пропозицій. Вона припис чи протокол. Все. Потрібна служба і займатися цим питанням. До речі, як дуже ви ставитесь до того, що ми поліція всіх цих людей, яких ми бачили на фото, склала водіїв, протокол. Склала протокол. З іншого боку, вони б, мабуть, не виконували якісь інші свої функції. Просто з охорони громадського порядку. Так, ну, можливо, там якогось там, ну, п'яного не затримали, чи там злодюжку десь впустили. Можна питання, Дмитре, а ви свою машину там ставите? Жодного разу. Все. Все, от відповідь на питання. Деякі, в деякій частині питання лежить в площині водіїв. Культури водіїв. Якщо дозволите, кілька слів. Особистий приклад. Проживаю біля Критого Ринку. Неділя, вихідний день, найближча неділя, що була. Заїжджаю до себе в двір. Вибачте, мене захворіла дитина з високою температурою. Намагаюсь виїхати з двору. Легковий автомобіль просто посеред проїжджої частини заблокував виїзд з двору. Чекаю, я не маю можливості виїхати з двору. Приходить водій, я кажу, шановний, ви порушуєте, ви заблокували виїзд. До речі, особа досить похилого віку мені каже, де хочу, там і паркуюсь. У вас викрутки з собою не було? Ну, це знову ж таки, це правопорушення. Ви знаєте, ну це із розряду, а тип що зробив? Я перепрошую, що я от, ну, таке вам пропоную насправді, щоб я зробив би, була, що порізав би йому скати? Та мабуть, що ні. Ну, плюнув би, мабуть, що скоріше за все. Це при тому, що той же час по вулиці Яновського біля Критого ринку були вільні місця для паркування. Це в першу чергу говорить про культуру водіїв. Ну дивіться, давайте або патрульних наберемо, або у вас відділ якийсь створимо. Ну, тому, що, ні, от Валерій Вікторович дуже таку пропозицію добру вніс. Дійсно потрібно створювати при міськвиконкомі, при Кіровоградській міській раді окремий підрозділ по безпеці дорожнього руху. Тому що якщо взяти управління транспорту, то ми в основному є організаторами пасажирських перевезень. Напрямок безпеки руху, він
бажає покращення. Враховуючи, це не питання безпеки руху, це питання організації. Організації тягне за собою безпеку. Це комфорт для всіх нас. Це такий кусок. Тобто ви за те, щоб створити відділ. А у вас там є ося поліція? Ні, перепрошую, дружина. Дружина. Скільки людей дружини? Ну, я не знаю, близько 20 осіб. А інспекції вам скільки потрібно було б? Ну, цій службі з організації руху. Три особи хватить. Три особи. Візьміть 5 з них, пошийте їм нову форму. А, спеціалісти потрібно. А, спеціалісти потрібно. Да. Пана Музичука можна тут, взяти. Дякую. Тут і не я формі і так створив комісію для того, щоб це питання вирішувати. Тому так, що сьогодні це питання не вирішується. Слава Богу, що ще крок зробили до цього. Є ще одне відео, воно ось буквально можна відзняти. Ми його фактично відзняли там з вікна телерадіокомпанії. Ми на площі Героїв Майдану базуємось. Наш колега на інвалідному візку, наш монтажер, так що ми, пересувається щодня містом. І ось давайте подивимось, як він долає, ну це не цей шлях, а ось ці перешкоди. Завдячуючи нерадивим водіям в тому числі. Як мешканець Кропивницького, громадянин України, хочу звернутися до місцевої влади міста Кропивницького, до Національної поліції з проханням контролювати виконання водіями правил дорожнього руху, зокрема правил парковки. Звертаю увагу на вулицю Павченка, колишню вулицю Дворцова або Леніна, перехрестя з вулицею Шульгіних, з перспективною. Водії паркуються з порушенням правил дорожнього руху і блокують прохід для людей, які на візках пересуваються, або для мам, які з дітьми на колясках рухаються. 5 травня подав заяву в Національну поліцію з проханням вирішити це питання. Вже минуло майже місяць, я чекаю відповіді, сподіваюся, що відповідь таки надійде. І будуть докладені зусилля для вирішення цього питання. Я перепрошую, там не було відео долання цих перешкод, але там була фотографія, і ми в першій підбірці показували це перехрестя Дворцової і Великої Перспективної. Там, де стоять усі... Пішохідна вулиця перетинається з... Примусові засоби. Як вони? Обмежувачі руху, так? Примусові обмежувачі руху. Примусові, ну всі. Труби краще. Раніше клумби стояли. Хто ставив ці обмежувачі? Я до чого питаю? Я ні за, ні проти, я просто питаю поки що. Тому що поставили обмежувачі і фактично створили в центрі міста такий собі карман для водіїв. Ось там три машини, так рівнесенько, просто класно вони там стоять. Але людині на візку там справді тепер не проїхати. От і все. Можливо, не треба було ставити ці обмежувачі? Це, знову ж таки, питання до організації. Я розумію, що треба було б заблокувати якусь одну частину і дозволити, фактично так і є, з декабристів, з Чорновола вулиця, там можна заїхати. Дозвольте паркуватись по Дворцові чи ні? Хто сьогодні може змінити цю ситуацію? Визначили сьогодні. Або давайте все валити на поліцію, і вона має просто ганяти там усіх паркувальників. Я думаю, що там дійсно порушення правил дорожнього руху, тому що там пішохідний переход. Пішохідний переход, ну не можна стояти на пішохідному переході. Ну це чисто порушення ПДР. І там поліція, вона дійсно не ганяє, як ми грубо кажемо. Вона дійсно працює над цим. Ну це ж постійно там потрібно екіпаж і тримати його постійно від одного перехрестя. А таких перехрест скільки в нас? І постійно ще відволікати. Що ви скажете? Роботи. Дивіться, їде патрульна машина, да, приїхав мим. І проїжджає мим. Зрозуміло. Це теж питання. Дуже питання. А як вона має реагувати, ця патрульна? Ну, ці патрульні, вони мають бачать порушення? Мають, да, реагувати? Мають реагувати. Тобто, фактично, вони не виконують свої професійні обов'язки? Якщо у них немає сьогодні завдання важливіше, чим це. О, ключове питання. А вони його матимуть, я вам це обіцяю. Якщо створиться служба безпеки дорожнього руху при вашому департаменті, вони матимуть повноваження якось впливати на подібні порушення? Чи... Ні, впливати вони не будуть, це буде рекомендаційний характер. Фіксувати фото, відправляти поліції, а це буде слугувати доказом. Або давати якісь звернення. Мабуть, ця служба все-таки, вибачаюсь, повинна
організовувати дорожній рух, вивчати ситуацію, вивчати і запропонувати якісь інші схеми організації цього руху для поліпшення ситуації. Як ви говорили, цей знак зупинка заборонена з 8 до 17. От розглядати дійсно доцільно там цей знак, що був з такою табличкою. Чи а коли в останнє, до речі, розглядали подібні ситуації? Ось згадав, дякую, що значить, обласне управління МВС. Там раніше був знак «Рух заборонений», здається, з вулиці Шульгіних. Да. А тепер знак прибрали. Замість нього встановлений знак «Стоянка заборонена». А хто прибрав? Ми прибрали за рекомендацією управління патрульної поліції. Яка логіка? В листі було зазначено, що рух заборонено в на даній ділянці встановлювати неможливо. Тобто воно заборонено правилами дорожнього руху. От, але по одній стороні ми встановили знак «Стоянку заборонено». Для чого? Для того, щоб знову ж таки не перешкоджати проїзду інших учасників руху, а зокрема тим самим працівникам Національної поліції, які приїжджають там кожного дня, приїжджаючи на роботу або виїжджаючи з неї, або по роботі десь їздять. Угу. От, і ця ділянка дороги була тривалий час за рух заборонений. Пішохідна вулиця там фактично була, і тільки автомобілі МВС заїжджали всередину двору, ось вони рухалися, або ті, хто там мешкав. Давайте, комісія розглядала це пройдіть. Питання, тому що цікаво. Комісія... Нацполіція, знаєте, що відбулося? Нацполіції там Сергію Григоровичу Кондрашенко, просто він йому набридло відбиватись від тих журналістів-правдолюбців, які тикали йому пальцем, що ось ваші співробітники заїжджають під знак і стоять там біля. Він просто написав листа, і управління, і колишній СМЕП, інформресурс, зняло цей знак. А ви до цього відношення мали, тобто комісія? Ви в курсі того, що знімали? На той момент комісії ще не було. Давайте я немножко розкажу про дислокацію дорожніх знаків, про схему, про організацію. На сегодняшний момент, действительно, пока у нас нет такого структурного подразделения, которое может нам рекомендовать, какие дорожные знаки устанавливать, мы действуем законом Украины про благоустройство населенных пунктов, где и нашими правилами, где написано, что на каждую улицу у нас должна быть разработана схема организации дорожного движения. И начиная с 2012 года мы начали эту работу в городе проводить. И этим занимаются специализованные предприятия, у которых есть лицензии, проектанты. И мы, получается, уже у нас на сегодняшний момент около 20, да, улиц, на которых у нас есть изготовлена дислокация. Это такие схемы, вот, там, где нарисованы дорожные знаки, которые согласовываются с национальной полицией. И что нам дает, как органам местного самоуправления, это вот люди привыкли ходить по этой дорожке, да, и они очень часто звонят на линию мэра города и говорят, вот поставьте нам здесь знак «пешеходный переход». Когда у нас есть такая схема, мы говорим, что у нас есть схема, которая утверждена национальной полицией, которая разработана специалистами, и на сегодняшний момент мы установили знаки, да, по Короленко, да, у нас установлены уже знаки по Полтавской, согласно этой дислокации, утвержденные. То есть мы ее не меняем, потому что мы не можем ставить дорожные знаки там, где хочет ходить Дима, Саша там, или Александр Сергеевич. Ну, это где закон? На сьогоднішній день є, знаєте, як називається це? Тобто в цьому направлінні ми працюємо вже кілька років. У вас є паспорт, в мене є паспорт. Вулиця повинна мати паспорт, дорога мати паспорт. І в тому паспорті все написано, коли вона ремонтується, що на неї встановлюють і так далі, і так далі. Ось сьогодні така робота ведеться в місті. Так, це частина. Да, додати, действительно, що... мы немножко не успеваем, согласно утвержденных этих дислокаций, установить новые дорожные знаки. Вот. Туда входит в том числе и разметка. И очень много у нас, да, возмущений по поводу разметки, потому что люди привыкли ездить так, как им удобно. И когда мы рисуем по дислокации сплошную, да, очень часто к нам обращаются, зарисуйте или зарисовывают сами. Я просто вам покажу один приклад, просто выйдем из студии, про подвійную лінію. А я хочу 5 хвилин, у нас там є ще питання по великогабаритному транспорту, просто хочу повернутися наостанок до Левицького і цього, до нового світлофору. Світлофору. Чи думали ви про те, коли встановлювали цей світлофор, про те, що коли
машина рухається, автомобіль рухається, наприклад, від арки в бік льотної академії, відповідно, повертає наліво на Варшавську, і вона перша на світлофорі, вона що робить? Перекриває рух. Затор. Затор! Да. Дмитро, я хочу... 3 метри розширити, та які 3? 1.5. Розширте дорогу просто, приберіть бордюри, латку, асфальту. Ні? Ми розглянемо ваше предложення. Будь ласка. Ну і хочу зазначити, що дійсно, як проєкт був розроблений, як він був встановлений, і світлофор, як ви знаєте, працює нещодавно. Звичайно, всі зауваження ми ще раз проаналізуємо разом з поліцією і відповідно підготує поліція листа проєктанту для того, щоб ще раз перерахувати в час пік, передивитися, які створюються затори, як людям зручно. Я думаю, що всі ці питання можна буде ще раз розглянути і зробити так, як людям більш буде зручніше і безпечніше. Просто знаєте, чому я про це кажу? Це для мене був очевидний факт, що там буде затор, якщо там встановити світлофори, машина буде повертати ліворуч. Ну, але приймали рішення про встановлення цього світлофору на даному об'єкті ще комісії, знову ж таки, не була створена комісія, і тому я не готовий вам сказати, хто приймав рішення про його встановлення. Вам не здається, що у нас всі проблеми від того, що у нас комісія не була створена? Але коли комісію створили... А я вам хочу сказати, що комісія зараз проводить дуже багато роботи по безпеці. Ні, я не заперечую. По тим схемам, по тим дорогам, на яких ще не виготовлені схеми організації дорожнього руху, ми виїжджаємо разом із представниками управління поліції, дивимося, як рухається транспорт. І навіть якщо взяти, в приклад, вулицю, як і Шевченка, так і Шелюгіна, якби водії, всі водії дотримувалися встановлених знаків, то там не було б і безпечний проїзд був би, і було всім безручно. Тому що знаки, які забороняють зупинку транспорту, встановлюються по одній стороні, як, наприклад, по вулиці Шульгіних. По вулиці Шевченка там визначена одна сторона, по якій можна паркуватись, інша сторона, по якій не можна паркуватись. І тут би не було проблем, всім би роз'їжджались би, і да, комусь би не хватило місця для парковки саме по вулиці Шевченка, саме там, де йому треба. Але можна стати на інших вулицях, які... Поруч за квартал, ну, можна кажучи, 50 метрів. Так, у нас літо наближається, і у нас є великогабаритний транспорт. І скільки кілометрів доріг у нас буде зіпсовано цього року через те, що перевантажений великогабаритний транспорт буде рухатись при плюс там 35, а по нормі за 28 градусів, здається, вже все. Їздити не можна в день. Абсолютно. Трансбезпека? Я так розумію, це ви. Управління постійно здійснюється контроль на пересувних пунктах габаритного контролю, цілодобово працівниками здійснюється. Не тільки в літній період? Постійно, не тільки в літній період. Ага. Так, наприклад, з початку року працівниками управління складено 266 матеріалів за перевищення перевізниками вагових параметрів. Яка сума штрафу? Вона була минулого року, там, здається, там тисячі євро. Складаються матеріали за порушення статті 60 закону про автомобільний транспорт, відсутність дозволу за перевезення вантажів з перевищення вагових параметрів. А також робиться розрахунок за пройдену відстань, там, відповідно до постанови 879 про збереження автомобільних доріг, робиться розрахунок за пройдену відстань з урахуванням вантажу. Але скажіть, просто минулого року суд задовольнив, здається, чи один, чи два протоколи по Кіровоградській області. Попри те, що їх було складено там, чи 10, чи 100, ну багато-багато. Успіх є в плані того, що з цих водіїв стягують, ну чи з їх власників цих транспортних засобів великогабаритних, стягується цей штраф? За те, що вони беруть там, ну, скільки КАМАЗ у нас навантаження, хай 30 тонн, а він везе 70, наприклад. От з таких штрафи, ну, беруть? Звичайно, стягуються. Стягуються? Ну, наприклад, складається матеріал на перевізників, як перевізників, які зареєстровані на території Кіровоградської області, так і перевізників, які зареєстровані в інших областях. Тобто весь транспорт, який проходить через ділянку доріг, де знаходиться пересувний пункт габаритного контролю. А у нас він, скільки, нагадайте, один тільки, да? На балансі облавтодору знаходиться один комплекс, і він працює. Постійно працює. Один на всю область. Якщо дозволити, доповню. Один на всю область, але вже в цьому році Укртрансбезпека провела тендер на закупівлю 78, якщо не зраджує пам'ять,
комплексів габаритно-вагового контролю на території України. Ну, а, сподіваю... на території України, я думаю, нічого. Ну, не на область, так. Ну, сподіваємося, що якщо 2-3-4 так габаритно-вагові, вони зможуть дійсно впливати і перекрити. Ось в цьому році вони з'являться на дорогах, ні? Це не можу сказати, коли вони з'являться. Тендер був проведений, але більше та інформація не володію. Ну, одним словом, панове, ми про безпеку дорожнього руху сьогодні говорили, про Кропивницький, зокрема, і про область трошки зачепили. Водіям КАМАЗів і великої іншої техніки, будь ласка, давайте поважати не лише себе, своїх господарів, а й всіх нас. Не треба псувати дороги. По Кропивницькому тут висновок один: до 10 червня на кругових перехрестях обережно, хоча знаки встановлюються вже зараз, але тим не менше. Мене переконали, що для всіх водіїв пріоритетним є знак, який встановлюється на цьому перехресті. Тобто, якщо круговий рух, ну все, круговий рух, перешкода справа. А не так, що той, хто на колі, сьогодні має пріоритет. Ні, поки що немає, переконують мої учасники. Тому після 10 червня їздимо я. А може і раніше. Все буде відомо, все буде гаразд. Тим колегам, які паркуються неправильно, будь ласка, ну будьте ж людьми. Це було так, що ми. Хай щастить.